Щодо цього було багато розмов і побоювань. Впевнений, ви теж про це чули, що Іран може поставити Росії свої безпілотники, щоб вона використовувала їх на фронті проти України. Певний час американська військова розвідка повідомляла, що немає цих поставок, тільки переговори щодо цього. Ну і зараз Білий Дім вперше офіційно підтвердив, що Тегеран таки поставив дрони Москві. Прес-секретар Білого Дому Карін Жан-П'єр повідомила, що Росія отримала від Ірану безпілотні літальні апарати «Мухаджир-6» і «Шахід» в останні дні серпня. І це підтверджується і даними спостереження і супутників, і розвідувальними даними, які свідчать, що на російські транспортні літаки таки завантажили обладнані дрони на аеродромі в Ірані, і потім ці лайнери вилетіли з Ірану до Росії. Тобто, з одного боку, попри всю пропагандистську кампанію російських ЗМІ, а там з пафосом казали, що і дрони вже є, що з ними працюють, вчаться керувати, що все це начебто ось-ось з'явиться на Донбасі. США кажуть зараз лише про першу поставку. Втім, тенденція все одно тривожна, адже, за словами радника президента США з національної безпеки Джейка Салівана, Тегеран тепер має намір поставити Москві у прискореному режимі до кількох сотень безпілотників, зокрема і ударних. І так вони одразу підуть на фронт, повідомив координатор зі стратегічних комунікацій Радбезу США Джон Кірбі. Він якраз спілкувався з журналістами якраз з тієї теми. Ну, як бачите, питання на контролі тут у Штатах на найвищому рівні. І у Радбезі, і у Білому домі. І американські військові розробляють зараз стратегію протидії. Мають визначитися, наскільки серйозною є загроза, як вона вплине на ситуацію на тому ж Донбасі. І що можна використовувати, аби іранські дрони не були настільки ефективними? Які засоби для того, щоб їх, наприклад, збивати чи глушити? І чи можна їх поставити в рамках найближчих пакетів військової допомоги Україні? Це щодо безпілотників. А ще у Сполучених Штатах стурбовані участю будь-якої країни у навчаннях з Росією, поки йде війна. Це теж заявляють у Білому домі. Речницю адміністрації попросили прокоментувати участь Індії у військових навчаннях з Росією. «Схід-2022». Ну і от США кажуть, занепокоєні цим фактом, і мова не тільки про Індію. Так, будь-яка країна має на це суверенне право, але погодьтеся, ну має бути ну хоч будь-яка мінімальна етика. Тренуватися разом із військом країни, яке веде неспровоковану війну проти сусідньої держави, з нею якось не узгоджується. І у Сполучених Штатах кажуть про це відкрито, щоб почули не тільки в Делі, а й в інших іноземних столицях. В столицях тих держав, а їх лишилося дуже небагато, які все ще вважають себе друзями Росії. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».